Добрый день. Сегодня мы с вами на уроку постараемся разобраться с новой темой, яка называется анимация текста. Давайте попробуем одразу с вами подумать, про что сегодня на уроку мы с вами повинны доведаться. Ну, по-перше, какие виды анимации еще могут быть? Так, потому что текст это новенькое уже. Так, добре. Так, про анимацию текста. А як ви думаєте, чому ми сьогодні повинні будемо навчитися на уроку? Ну, я думаю, что мы сегодня повинны научиться на уроку створать эту анимацию текста. Анимацию текста створять, конечно. Однак перед тим, як ми з вами будемо розбирати нову тему, я хочу, щоб ми вспомнили ті види анімації, які нам вже відомі. Давайте вспомним. Які види анімації ми вже з вами вивчили? Анимация руку. Есть такая. Анимация формы. Анимация формы. И анимация руку по траектории. И, конечно, рух по траектории, да. Ну, вот такая вот еще анимация. Так, для того, как створить любые из этих названих вами видов анимації, ми повинні з вами що? Зробити певні дії у певному порядку і у виніку отримаємо винік. У нас буде створена анімація того типу, який ми захотіли. Так от, давайте поспробуйте ви, зараз я вам включу послідовність діянь, установите, коли ласка, для створення анімації руху. Хто поспробує установити послідовність? Ну, я спробую. Ну, коли ласка, поспробуй. Максима и прокомментируй что-нибудь, что ты тут выбираешь, як ты. Спочатку ми повинні створити об'єкт. Так, добре. Потім перетворити цей об'єкт у символ. Потім ми повинні у першому кадрі помістити об'єкт у початкове становище. Потім ми повинні вилучити необхідний номер кадра в залежності від протяглості анімації. Далі переутворити вилучений кадр з ключовим заповненням. Перемістити об'єкт у конечне становище. Ну і створити анімацію руху. Так, ну. Итак, что у нас? Выдатно. Справився з заданням молодчина. Так, добре. Коли Рома виставляв порядок денег, там було таке поняття, як перетворення об'єкта у символ. Давайте так само вспомним, які дії потрібно виконати, як перетворити об'єкт у символ. Так, ну що, Вікторія, може ти поспробуєш це зробити? Коли ласка, поспробуй. Треба вилучити об'єкт, натиснути площі. Ну, Віктор, смілей, що ж тут якби робили не раз. Давай, давай, смелее, не бойся, все тут вот. Вибрати тип символа. Угу. І натиснути. Ну давай проверим, так ты вот. Ну, видатно, справилася з заданням. Молодчина. А зараз переходимо з вами непосредственно до вивчення нової теми створення анімації тексту. За створение текста отказывает инструмент текст.
кнопка у выгляде великой литеры А. Выбираем ее и на рабочей области створаем в область, у якую будем уписывать наш текст. Так. Текст. Ну і одразу ж змістимо у першому кадрі наш текст у початкове становище. Що ми можемо з текстом зробити? Які зміни ще можемо провести? В принципі, усі ті ж самі, що і у будь-якому текстовому редакторі. Ми можемо змінити його колір. На панелі свойства можна вибрати будь-який колір нашого тексту. Ми можемо змінити поміру тексту. Зробити його більше, його менше. Так само ми можемо використати начертання нашого тексту. Це паужирний або курсив. Для створення анімації руху ніяких більш маніпуляцій з текстом проводити не потрібно. Ми просто в залежності від протяглості нашої анімації вилучаємо на шкалі часу відповідний кадр. От, наприклад, моя анімація буде довгитися 2 секунди, тому я вилучу 24 кадр. Зроблю його ключовим з заповненням. Для цього яку клавішу я натисну? F6. F6, правильно. И у этом 24 кадре я текст свой перемещу у какое-нибудь инше становище, відповідно у конечное. И застається только створить анимацию руху. Для этого я выбираю промежковый любой кадр и на панели свойства выбираем движение, правильно. Ну и можем проглядеть, что у нас отрымалось. Вот анімація руху текста у нас отрималась. Добре. Що ми ще тут можемо? Як і для руху любого об'єкта ми можемо з вами добавить вершение. Вот. Текст у нас еще не просто перемещается, а еще и крутится. Так, вот первая такая простенькая анимация текста. Питання є по створенню? Ні. Простенько. Що зрозуміло, да? Да. Порядок тенью легкий. Добре. Давайте пойдем далі. Поспробуем с вами створить анимацию формы текста. Да? Что тут? Ну, починаем, раз у нас текст, то почнем нашу анимацию со створения текста. Значит, ну давайте, что мы с вами зробимо? Перетворимо, наприклад, муху у слона. Тут уже порядок дію буде трошки больше. Значит, текст створили. Добре. Теперь, для того, как створить анимацию формы, мы повинны с вами этот текст перетворить у графіку. Як це зробити? Є кілька способів, один з яких це натиснути правою кнопкой миші і з контекстного меню вибрати команду по отдельности. Причем, коли у нас текст з нескольких символів, то эту команду мы с вами повинны виконати 2 рази. Первый раз, вот у нас, видать, что слово поделилось на символы. И вот еще раз мы правой кнопкой натискаем, и еще раз робимо по отдельности, и отрываем уже графичный объект муха. Так, что робимо далі? Опять-таки, за який час у нас муха перетвориться у слона, як ви думаєте? Ну, в принципе, за сколько захочем. Ну, давайте, наприклад, за яких-нибудь 3 секунди возьмем 36 кадр, перетворимо його у пустий ключовий. Пустий ключовий, як перетворити? F7, правильно. Тут так само створяємо новий текстовий об'єкт, пишемо слон
Значит, например, мы можем тут с вами, ну и поменять колер текста. Изменим, например, на синий. Ну и размер, давайте, раз у нас слон, зробим шрифт нашего текста больше. О. Что теперь? Так само повинны мы наш текст перетворить у графику, виконавши 2 рази команду по отдельности. Все, теперь у нас еще подрихтовалось для того, как створить анимацию формы. Выбираем любой промежковый кадр и у разделе свойства выбираем форму. Ну и глядим, что у нас отрималось. Муха перетворилась у слона. Для того, как мы можем несколько кадров добавить пустых, для того, как наша анимация мы могли проглядеть, что там у нас отрималось. Зрозуміло. Зрозуміло это? Так. Добре. Значит, при переутворении, при анимации формы мы с вами говорили, что когда у нас складанная форма перетворяется в складанную форму, да, могут быть такие разные фигуры отрывливаться, які могут быть не зовсім пригодні. Вот это, например, и в этой анимации. Но тут уже мы зробити ничего не можем, потому что программа сама автоматично генерирует камеру. Вот основных 2 вида анимации для текста. Анимация руху и анимация формы. Есть, может, какие-то питання возникли по створению? Конечно, я вам розтлумачу самые простые приклади, як їх зробити. Ви вже можете поспробувати зробити щось більш складане. Есть какие-нибудь питання у вас? Ну, не возникли. Не возникли. Я думаю, максимум в процессе виконання роботи, максимум що-то і возникне. Ми тоді їх з вами і вирішимо. Добре, коли ласка, займите свои рабочие места. Так, вы попрацевали, давайте поглядим, что у вас отрималось. Почнем, мабуть, мы с Викторией. Так, Виктория, рассказывай, что тут у тебя? Так, давай проглядывать. Это руку. Просик, анимация руху, так, добре. Так, еще давай глянем, что у тебя тут отрималось. Вот. Так само анимацию руку. Так, добре. Так. Что ты мне тут передала? Анимация руку. Только вот такая по слоям, да, анимация? Добре. Так. И еще... Ага, вот это еще твое. И анимация формы. И вот такая анимация формы. Так, тяжкости какие-нибудь были в тебе при створении? Все отрималось, все нормально было, да? Так, добре, давайте. Дякую, Віка. Глянем, что у нас Рома зробив. Так, вот это перша его. Что у нас тут? В этом у меня анимация руку, самая простенькая. Так, ясно. Ракета летит вверх, добре. Идем далее. В это так само, она анимация руку. Угу. Только тут уже текст додал вершение, да? Вершение. Так, добре. Ще глядим, что тут у нас есть. Тут анимация формы. Анимация формы. Изменяются у нас поры года и... Да. И место изменяют, и форму. Добре. И колер. Ну и колер, да. Так, добре. Ясно. Так, что у нас еще тут есть? Так само анимация формы. Анимация формы, только тут уже не текст, а объект, да, с текстом менять форму. Так, добре. Так, и еще опошнее, что ты мне тут отправил, давайте глянем. В это анимация руку, але она идет по слоям. Так, размеркованы были объекты по слоям, да? И настроен рух таким чином, как не одночасово ще літерки рухалися, да? Так. По порядку. Да.
Вельмі добра, вельмі добра. Рома, а у тебе які-небудь тяжкості були при створенні? Ну, а мальчики не было. Ну, ясно. Так, все добре, молодці. От ви попрацювали самостійно, створили свої анімації. Так, давайте наприкінці уроку ви вже так само попрацювали, вже ведаєте. Поспробуємо, давайте ми установити з вами відповідний порядок дій, які необхідно виконати для того, як створити. Ну, давайте почнем, наверное, с анимации текста, анимации руху тексту, потому что эта анимация больше просто, да, и там меньше денег. Давайте попробуем установить, какие деньги нам необходимо выполнить, как створить, ну, такую простенькую анимацию руху тексту. Что будем робить по порядку? Спочатку треба створити об'єкт. Ну, в нашем випадку текст. Текст, так. Ну, конечно, створили. Потім помістити його у початкове становище, де він повинен. Да, початкове становище, згоджуся. Потім виділити необхідний кадр на шкалі часу. Так, да, есть. Потім натиснути F6. Так, да, переподключайся так само. Добре. Перемістити об'єкт у канонічне становище Так. і вибрати у свойствах движения. Так, и створить анимацию движения. Анимацию рук непосредственно створить. Да. Вот и все. Сапраўды, порядок правильный, добрый. Так, ну давайте попробуем так само установить порядок необходимых денег для створения анимации формы текста. Тут будьте уважны, все-таки пунктов будет трошки больше. Ну з чого почнемо? Як звичайно? Як звичайно, Створення тексту. Створили текст. перетворили його у графіку, Конечно, обов'язково. вилучили необхідний кадр на шкалі часу, Так. Натиснули F7. F7, добре. потім створили новий текст, Так. так само перетворили його в графіку У графіку, добре. і у розділі свойства вибрали форму. Форму. Створили, то есть створили анимацию формы. Добре. Только вот хочу два, наверное, момента удокладнить. Скажите мне, як перетворить текст у графіку? Що для этого зробити? А то пункт таки був, а як би ну, тлумачення поки що нема. Як перетворити текст у графіку? Що треба зробити? Треба по нашему объекту по тексту нажать правой кнопкой мыши Можна. и 2 раза натиснуть команду по отдельности. Падать. Ну, сразу же мы 2 раза не сможем натиснуть, да? То есть выполнить эту последовательность 2 раза. Правой кнопкой мышки с меню выбрали по отдельности и 2 раза такое выполнили. Перетворили. Так, добро. Добро. Это мы удокладнили. Так, молодцы. Ще недобре на уроку попрацювали. Що, ну, а що ще у нас з вами отрималося. Так, от ми з вами, пам'ятаєте, у початку уроку казали, що ми ще не повинні довідатися і чому ще не навчитися. Скажіть, про що говорили довідатися? Довідалися ми? Доведались. А навчитися? Ну, научились. Научилися. Ну, конечно, Самый тільки... простейший способ. Простейшее, да. Ну, кольки час дозволяв, так і зробили. Добре, записуйте, коли ласка, домашнє завдання на наступний урок. Параграф 12. Анімація тексту. Що? Дякую вам за урок і до побачення.